Поки чоловік воював на фронті, дружина вишила власноруч 150 різноманітних ялинкових прикрас. Унікальними святковими іграшками прикрасили одну з головних ялинок Львівщини. Вперше в Україні різдвяне дерево оздобили такою кількістю вишитих на патріотичну тематику прикрас. Як майстрині вдалося створити унікальні кульки, знає Христина Гашенко. Роблю форму кульки. Кулька має бути кругла, і ми залишки тканини заганяємо в кульку, щоб їх не було видно. У руках майстриня Галини Ковальської круглий пінопласт з українською символікою. І скоро він перетвориться на святкову ялинкову прикрасу. От я то бачу сьогодні з квітами. Я завжди роблю верх сині квіти, не жовті. Я можу навіть зараз при вас швиденько то зробити. Я голки відчіпляю. В центрі кульки українська вишивка. Тризуб розшити патріотичними кольорами. Вишивка, фактично, я вважаю так, вона лікує, заспокоює і оберігає. Колись вона була ще плюс паспортом. По вишивці можна було бачити, звідки людина, багата чи бідна. На створення новорічної прикраси майстрині треба 2 дні. Найбільше часу пані Галина витрачає на вишивання орнаменту. А ось щоб оздобити кульку, каже вона, потрібна неабияка креативність. Нині нова святкова іграшка на робочому столі Галини Ковальської народжується швидко, саме під час нашого інтерв'ю. Тризуб – то є символ нашої України. І гілочки, які показують, що у нас йдуть свята, перші різдвяні свята зі світом. І разом з тим кулька новорічна. Хоч патріотична, але новорічна. Перші свої новорічні прикраси Галина Ковальська почала створювати після повномасштабного вторгнення, коли її чоловік пішов добровольцем на фронт. Був у мене стрес, бо у мене була дуже сильна депресія. Я відлежала в лікарні і... Каже лікарка, займися чимсь. Ну, чим буду займатися? Все в хаті маю вишити. І я так собі взялася за ті кульки. І так мала, не то що розраду, я жила тим, я забувала про війну. Від листопада минулого року майстриня власноруч створила 150 різноманітних патріотичних ялинкових кульок. Ними прикрасили головну ялинку жовкви. Така кількість індивідуальних вишитих патріотичних прикрас стала офіційно рекордною в Україні. У кожної з них є свої спеціальні назви. Оця червона з чорним бендерівка. Оце дівчатка дали назву гречка. Оця коричнева гречка. Серед кульок є й особлива. Її майстриня виконала на замовлення свого чоловіка. Я казав, треба для військових, тих, хто загинув на війні, щоб якась була підтримка, пам'ять. Новорічним прикрасам на дереві не страшні ані люті морози, ані проливні дощі. Я їх пхала в морозильну камеру на 3 дні з тим клеєм, вже готова кулька. Потім я їх давала клей, і оцей, багато клею, тобто клей робив шапку. Плюс того, вони обведені всі кульки, обгорнуті в тканину. І четверте, вони всі оброблені спеціальною рідиною водовідштовхуючи. Тому я думаю, що вони збережуться. Перехожі часто зупиняються біля святкового дерева та шукають на ньому свою особливу прикрасу. Неабияк до вподоби кульки й дітям. Діти задоволені. Факт в тому, що діти, от син мій сказав, що мама, то така ялинка, я такої ще не бачив. І як ти казав, яка то ялинка, з якими то кульками? Скажи. З тими кульками. А які то кульки є? Українські кульки. Різнокольорові, так. Дуже гарна ялинка. І 150 іграшок вишити всі різноманітними, то треба дуже мати великий талант. Ну, молодець. Майстриня Галина Ковальська запланувала вишити прикраси і для головної ялинки Львова. Хоче створити 250 святкових кульок. З Львівщини Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал «Інтермарафон», єдині новини.